Ці роботи фінансує компанія «Мединвест». У Покровській громаді працюють над створенням найпростіших укриттів у дитячих садочках. Діють за місцевими програмами та залучають донорів. В УСЗН Покровська жителям можуть допомогти з придбанням твердого палива. Зі спиртним чи без нього? Чи погоджуються мешканці регіону з автором петиції про скасування заборони продажу алкоголю на Донеччині? Освітяни та учнівська молодь Покровська передадуть ЗСУ власноруч виготовлені подарунки. Триває благодійна акція «Святий Миколай – провісник миру». Коли атмосфера не вимушена, а навчання проводиться в ігровій формі, все вдається з легкістю. Маленькі покровчани займаються ритмікою та розтяжкою. У Покровській громаді працюють над створенням простіших укриттів в закладах освіти. 5 заплановані в місцевих дитячих садочках. Їх облаштування відбувається завдяки підтримці соціально відповідального бізнесу. Це укриття в наших дитячих садочках. Вони вже на виході. Ці 5 укриттів будуть зроблені до кінця року. Один вже ми бачимо, що вже один зроблений. Також планується як мінімум 2 укриття на наступний рік. Укриття роблять там, де були підвали. І так воно виглядало до початку проведення ремонтів. Ми бачимо, якої якості зроблені роботи, вентиляційна система, інженерні мережі, які побудовані таким чином, щоб вони і не заважали дітям, не мали шуму, і вони естетично гарно виглядають. Представники компанії «Мединвест» супроводжували проєкт облаштування укриттів від початку виникнення ідеї до її реалізації. Дуже важливо для нас, для компанії «Мединвест», інвестувати в обладнання укриттів для діточок, для того, щоб була можливість відкрити садочки, для того, щоб діти могли повернутися в дитячі садки, отримувати освіту базову, початкову. На відвідування дитячих садочків вплине безпекова ситуація. Однак після закінчення облаштування укриттів в тих садках, де вони є, знову лунатимуть дитячі голоси. В цьому році вже будуть відкриті освітні центри, консультаційні пункти, там, де діти можуть приходити до своїх вихователів, консультуватися, проводити якісь заняття. І також в нас будуть там проходити заняття з ЮНІСЕФом. У нас є меморандум про те, що вони нам готують наших першокласників до навчального року. Вони працюють саме з дітьми старшого віку при садах. Після повного закінчення облаштування укриттів в дитсадках треба буде отримати спеціалізовані дозволи. Лише з ними розпочнеться робота освітніх центрів з можливістю перебування дітей в укриттях на випадок повітряних тривог. Нам ще треба пройти сертифікацію, в нас ще буде санпінслужба, яка буде це приймати, ДСНС і так далі. Все це буде переведено до найпростіших укриттів, це в нас просто були підвали. Зараз проводяться ремонтні роботи, там, де пройдена експертиза, і потім ми викликаємо фахівців, які будуть нам давати можливість і дозволяти там знаходитись і проводити заходи. Олександру Мироненку показали ще 2 підвали під міськими садочками, в яких також, можливо, вдасться облаштувати укриття. Зараз ми будемо обговорювати ще додаткові обладнання додаткових укриттів в інших садочках міста Покровська. На облаштування укриттів в садках громада грошей не витрачає. Все фінансує компанія «Мединвест». Громада ж працює над облаштуванням укриттів в школах. Що стосується укриттів по загальноосвітнім школам, то за рахунок місцевого бюджету, обласного бюджету і державного бюджету ми виконуємо роботи по 7 загальноосвітним школам. Одна – це 419 постанова і 6 – це 608 постанова. Фінансова участь міста Покровська, ви зможете її озвучити? Так, 30% по 608 постанові, 10% по 419 постанові. Це майже 17 мільйонів місцевого бюджету. В Україні прийнято рішення, що навіть після нашої перемоги працювати будуть ті садки та школи, в яких є укриття. Хоч на календарі ще осінь, проте на вулиці справжня зима. Отож, обігрів осель нині – одна з головних турбот. Надія Васильівна в управлінні соцзахисту просить допомогти придбати тверде паливо. У мене пенсія 2200. Не тому, що я не працювала. У мене дитина інвалід, я без трудової половину працювала. От. На вуголі, ну, якщо дрова дають, то дрова, звісно. А от пані Людмила вже допомогла своїй мамі переселенці. Їй привезли 3 тони вугільних брикетів. Мама переселенка з Авдіївки, вона пенсіонерка, їй вже 70 років. Тому їй це дуже добре. Ми допомогли, дівчатки, велике дякую. Мешканці громади, котрі потрапили у складну життєву ситуацію, можуть розраховувати на допомогу з придбанням твердого палива.
є державна програма. Державна програма передбачає субсидіювання та надання пільг отримувачам, ну, мешканцям громади. Всі люди, які мають право на отримання субсидії, вони вже майже всі 99% здали документи, отримали грошову суму від Пенсійного фонду України на придбання твердого палива. Також отримали ці кошти і пільговики. Люди, які мають право на пільги, саме 50, 75, 100% теж отримали свої кошти на картковий рахунок від Пенсійного фонду. Загалом фахівцями Покровського УСЗН направлено на опрацювання 300 пакетів документів, і ці люди вже отримали кошти. Діють і місцеві програми. В нашому місті є розпорядження голови військової адміністрації про те, що люди, які мають пічне опалення, можуть отримати від міської громади 2 куба дров. Покровська міська військова адміністрація також намагається залучити якомога більше міжнародних донорів, готових допомагати мешканцям громади. Наразі вже підходить до кінця робота з міжнародною організацією з міграції по наданню твердого палива домовладінням нашої громади. Вже передані перші списки, вони будуть самі розвозити 3 тонни твердого палива на кожне домовладіння. Міжнародна організація з міграції надає на одне домогосподарство по 3 куби дров та по 3 тонни вугілля і вугільних брикетів. І осіб, котрим потрібен саме останній вид палива, закликають якнайшвидше звернутися до управління соцзахисту для оформлення відповідної заявки. Допомога твердим паливом передбачена для наступних категорій громадян. Інваліди першої, другої групи, сім'ї, в яких є діти з інвалідністю, багатодітні сім'ї, в яких 5 і більше дітей, люди віком 65 років і старше, але за умови, якщо в їх складі сім'ї є лише непрацездатні особи, тобто якщо сім'я з непрацездатних осіб, і сім'ї загиблих захисників і захисниць. Обов'язково треба надати довідку про те, що в будинку пічне опалення і відсутні альтернативні види теплопостачання. А також документ про неотримання твердого палива за місцем роботи. За потреби фахівці можуть виїхати додому та скласти акт про те, що людина опинилась у складних життєвих умовах та потребує певної допомоги. У Старостатах мобільним офісом зібрано понад 250 пакетів документів на отримання твердого палива. І ця робота триває. Звертатися до управління соцзахисту можна з понеділка по п'ятницю з 8 до 16 години. Телефон для довідок 0 623 52 11 85. Заборона торгівлі алкогольними напоями діє у Донецькій області з 15 березня 2022 року. Таке обмеження обласна військова адміністрація ввела задля громадської безпеки та порядку, убезпечення населення від нещасних випадків. І через більш ніж 1,5 роки після дії заборони чимало мешканців регіону її підтримують. Взагалі запретити його. Тому що ну, під час воєнного стану, ну, зачем його продавати? Я такий, щоб не продавати. Тут війна, тут треба потерпіти, поки буде перемога, тоді будемо випивати, а поки не можна. По крайней мере, не всі можуть купити, не всі знають точки. Менше п'яних, свободній, спокійній живеться. В моєму житті це ніяких незручностей не створює. Але чимало і тих, хто подібну заборону засуджує. Кажуть, що вона мало ефективна та має свої негативні сторони. Думаю, що це можна назвати одним словом корупція. Ні поступлення в бюджеті, а люди як хотіли, так і є спрос, і завжди буде потребність в цьому. Все одно привозять, все одно п'ють, все одно їздять. Кожен день передають о тому, що народ за руль садиться. Ну, на кого це дійсно? Ні на кого. Подпольний бізнес дуже процвітає, не дуже добре. Для шахтерського міста це плохо впливає на шахтера, у них психіка починає нарушатися. Верніть все на місце. Тиждень тому мешканець Донеччини Дмитро Браславський створив петицію щодо скасування заборони на продаж алкоголю в області. На думку автора, такі обмеження не є дієвими, оскільки алкоголь все одно нелегально потрапляє до магазинів, а місцеві бюджети втрачають додаткові надходження. Минулого року начальник Краматорської військової адміністрації розповідав, що місто втратило на цьому 52 мільйони гривень. Тобто це доволі серйозні гроші, які можна було б витрачити навіть на посилення обороноздатності
регіону, там міста, територіальної оборони міста і так далі. Дмитро Браславський наводить приклад Запорізької та Херсонської областей, де теж тривають активні бойові дії та є багато військових. Але там діють лише локальні обмеження на продаж спиртного, але не повна, тотальна заборона. Тому він пропонує продавати такі напої у тилових громадах у суворо обмежений час, умовно з 11 до 15 години. Питання того, що там заборона буде знята і військові почнуть масово пити, це ну, більше популізм, який розганяють люди, які насправді заробляють на забороні, яка от зараз існує. З-під поли торгують алкоголем нелегально, і ціни на алкоголь тут в Донецькій області в рази більше, ніж там в сусідніх областях. Відповідно, оця от різниця дозволяє дуже сильно, дуже багато грошей заробляти ну, окремим людям. От, тому вони будуть саботувати будь-які зміни, будь-які зняття заборони під будь-яким приводом, вкидуючи різні маніпулятивні твердження. Автор петиції вважає, що зняття заборони значно поліпшить економічне становище області. Нині петиція вже зібрала близько 5 000 підписів з 25 000 потрібних для подальшого розгляду. Я петиції не підписував, але я підтримував ініціативу, щоб це було офіційно. Якщо б купували це в офіційних магазинах, було б менше корупції. Ну, якщо чесно, це не дуже справедливо, тому що в інших областях так само йдуть бойові дії. Тому що, ну, ви самі розумієте, люди виїжджають в інші області і там закуповують і привозять. Ну, мені здається, я так думаю, що краще, якби таке у нас продавали щось. Було б краще, якби він був, щоб люди не переплачували в этих перекупщику или кого-то. Ну, я рідко його пиво. І пиво можу випити чуть-чуть, а так мені як-то все одно. Я п'ю чай, кофе. Петицію підписали б за його повернення в магазин? Та ні, не обов'язково. От у жени день рождения, а випить нету. Приходиться бігати іскати. Хорошого, іменно шампанського, коньячка. Та хай би його взагалі запретили по всій Україні. Я не п'ю, мені ну, якось ну, байдуже це. Все, що заборонюють, ну, все ж таки можна знайти будь-де. Якщо буде, то хай буде. Якщо не буде, то хай не буде. Мені все одно, чесно. Равнодушна к этой ситуации. Я не знаю, я 50 на 50. Конечно, было бы хорошо, чтобы все было в наших магазинах, но так как такая обстановка у нас в Донецкой области, может быть и к лучшему, что пока вот запретили. До кінця збору підписів залишилося 83 дні. І якщо петиція все ж набере 25 000 голосів, то питання розглянуть прем'єр-міністр України та Міністерство оборони. Ми з ними вже 3 тижні виготовляємо, бачите, все це вже діти зробили. Да? Ну і ми розуміємо, що це досить складна робота для дітей, тому і вас запросили прийняти участь в цій гарній акції. Минулого року учнівське самоврядування Покровської НВК №1 започаткувало благодійну акцію «Святий Миколай – провісник миру» для наших захисників. Цьогоріч виготовляють обереги «Сонячний кінь» діти на дистанційних уроках трудового навчання, а вчителі – на майстер-класі. Створити саме такі подарунки вирішили не випадково. По-перше, автентична іграшка – мотанка. По-друге, це оберіг. Оберіг козацтва, оберіг воїна. Це оберіг мужності. У вас є заготовки. 12 або 15 на 7 см. Ми робимо 30 обертів на коло довгої сторони цієї заготовки. Майстер-клас для педагогів супроводжувався детальним поясненням кожного етапу виготовлення сонячних коників. Вчителька трудового навчання Інна Малеєва зазначає, такі обереги бажано робити з натуральної сировини. Ми використовуємо шпагат, це натуральна сировина. Використовуємо стрічки, ви бачили, да? Червоний, зелений, білий, жовтий, синій. Це захисні кольори. Благодійні акції спрямовані на підтримку інших. Вже традиція, зазначає заступниця керівника навчального закладу. Створити ж власними руками оберіг для наших захисників – почесна справа. Сподіваємося, що такі подарунки їм стануть, ну, зігріють трошечки їхню душу і полегшать їхні долі і дуже-дуже нелегку працю.
Освітяни дуже скучили за живим спілкуванням з колегами. Створення ж оберегу для захисників – захоплива та благородна справа. А головне – участь у майстер-класі – чудова можливість подивитись на освітній процес з іншого боку. Дуже важливо для відділу освіти Покровської міської ради, яка приймається роботою закладів освіти, побачити ось цей виховний процес зсередини. Тобто бути частинкою цього процесу, відчути ось ці переживання, ось ці відчуття, що відчувають кожного дня педагоги, коли працюють з дітьми. Учасниці майстер-класу зізнаються, створення сонячних коників – непроста справа, потребує уваги та вправності. Але емоції від результату яскраві. Це свого роду підвищення кваліфікації для нас, для педагогів, навіть в цей важкий час. Я сподіваюся, що коник, якого я зроблю, можливо, збереже нашого захисника. Коника було робити неважко, тому що ми працювали вдвох і вдвох допомагали. Коники в усіх вийшли різні, але кожен наповнений позитивною енергією. Передати подарунки планують військовим до Дня Святого Миколая. Кілька десятків таких коників, виготовлених руками дітей та їх наставників, найближчим часом поїдуть на фронт. Доповненням до них стануть листівки з побажаннями для захисників. Також в рамках акції дорослі збирають кошти на придбання павербанків для наших захисників та захисниць. Їх планують передати військовим разом з оберегами. Ігрова форма навчання найкраща, а коли присутнє поєднання методику тренерки, що сама кайфує від тренувань, в результаті можна не сумніватися. Тренерка Руслана Гарковенко – студентка Покровського педагогічного коледжу. 13 років вона займалась танцями і весь свій досвід з любов'ю віддає дітям. Наймолодшому сьогодні 3 роки. Нам розповідає про своє оточення. 2 кота і собачки. Одна. І кого ти більше любиш? 2 кота. Котів більше любиш? А чому? Тому що. І така тут атмосфера невимушеності, легкості прийняття життя та спокою, що розмова заходить в дуже цікаве русло. І Артем зізнається в найпотаємнішому. Мені Мілена дуже подобається. Я в неї влюбився. Там не похоже. Раз, стаємо? Да. Отпускаємо? Да. Точно? Точно. Не готова до стосунків більш ніж на заняттях Мілана. Вона приходить сюди теж, тому що їй приємно, але об'єкт її приємності неодохотворений. А любов є за межами цієї кімнати. Я люблю кубики. А наречений в тебе є? Так. Джеся. Хто? Джеся. Джеся? Це хто? Собака? Да. Не потрібна любов, а тільки користь від відвідувань занять Яні. Вона теж любить тваринок, але навчання є навчання. І дисципліна перш за все. Тому що я така родилася, і в мене дуже серйозні батьки. В атмосфері спокійних тренувань, коли спілкування не заборонене, тренерка добра і красива, і є бажання навчатися, і стати кращим, розумнішим та найвпевненішим. Наші заняття – це така база, така початкова стадія, можна сказати, перші танці для малечі. І на цих перших заняттях вони вчаться ритміці, бо музика дає можливість рухатися правильно і відчувати моменти керування своїм тілом. Ну, а розтяжка, вона в першу чергу корисна для здоров'я. І це не тільки, щоб сісти на шпагат, а й розтягнути м'язи, що дуже корисно в їхньому віці. 3 заняття на тиждень, і в перший місяць тренувань майже кожен сідає на шпагат. А атмосфера така, що в хвилини відпочинку можна не тільки про любов розмовляти, а й про більш серйозні для хлопця речі. Туба вот. А як це? У мене там каналізаційні труби. І інтелектуал Ваня, дочекавшись, поки всі розкажуть про своїх котів, собак, наречених та каналізаційні труби, заглибив нас в історію. Британік у нього близнець Титаніка. Першим був кораблем Олімпік, вторим Титанік, третім став Британік. Титанік затонув 2012 рік.
Сьомочка, і така атмосфера тут на кожному занятті, бо важливо все робити з користю для дітей, аби дати можливість їм кайфанути від процесу навчання.